Не з хлібом і не з сіллю. Поки росіянам закручують шрубки, в їхній рідній країні вони шукають кращої долі деінде. Але за кордоном вони стикаються з тим, чого заслуговують. Не беручи до уваги синьо-жовту символіку по всьому світу, яка їм муляє очі, жителям РФ відмовляють і у звичних потребах, як то сходити в кафе чи винайняти житло. Як країни реагують на русо-туристо? Дивіться в наступному сюжеті. У невеличкому фінському місті лунає український гімн. І нічого дивного, якби за кілька десятків кілометрів не проходив російський кордон. Із серпня фіни вмикають головну композицію нашої країни. А повсюди – синьо-жовті прапори та банери з підтримкою. Одній з піцерій фіни почали вибивати чек ось з такою позицією, що в перекладі означає «росіянин, йди додому». Це толерантніше, ніж посилають росіян в Україні. Однак вектор той самий. Також у Фінляндії планують звести паркан вздовж російського кордону. Незадоволені громадяни Росії ставили нам погані відгуки, щоб покарати за українські прапори, за підтримку України. В одному з відгуків написали ненависну літеру Z. Таку реакцію росіян, розповідає власник одного з грузинських барів, викликали візи. Щоб пройти всередину закладу, жителів країни-агресорки тут просять заповнити анкету. Відвідувачі мають погодитися з тим, що Крим – це Україна, а Абхазія – Грузія. А це один із найбільших і найпопулярніших у Литві – Покровський маєток. Вже кілька місяців тут відмовляються приймати туристів з Російської Федерації. Не з хлібом і сіллю зустрічають росіян і в інших країнах. От у Швейцарії нерідко громадянам РФ відмовляють в оренді житла, а в Норвегії до цього ще й не обмінюють рублі. Ольга Величко, Лада Донець та Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий.